Засідання окружної виборчої комісії розпочалось об 11 годині. Кворум 18 членів ОВК одноголосно прийняв рішення про передачу виборчої документації до Державного архіву Миколаївської області. В присутності правоохоронців, котрі несли цілодобову охорону бюлетенів, відчинили опечатану кімнату. В цих ящиках 144 тисячі 927 бюлетенів, в тому числі невикористаних. Нам необхідно заповнити опис. По кожній дільниці, значить, на коробках є описи. Нам необхідно тільки перерахувати кількість аркушів, заповнити внутрішній опис на ці коробки і потім написати акт прийому передачі. Після оформлення цих документів, ми вважаємо, що до часу дня ми справимося з цим, ми будемо переміщувати коробки, перевозити до Державного архіву Миколаївської області, який розташований на Васильєві. На Миколаївщині 6 окружних виборчих дільниць. Державний архів Миколаївської області прийматиме документацію з трьох – 127, 128 та 129. Округи, що розташовані в Вознесенську, Первомайську та Баштанці, передаватимуть свою документацію в архівні відділи райдержадміністрації. В архіві вона зберігатиметься 5 років, після чого буде частково знищена. Є дуже цікаві серед них документи. Це протоколи підрахунку голосів на виборчих дільницях, це підсумковий протокол на окружної, да? Це бухгалтерські документи, фінансові документи. Ці всі документи, у нас була така рекомендація свого часу Укрдержархіву, щоб ми своїм рішенням експертно-перевіреної комісії винесли таке рішення, щоб їх зберігати постійно. Бюлетені будуть знищені, це процедура, звичайно, відправлення на переробну фабрику, коли ми присутні, коли ми бачимо, як вони знищуються, щоб вони ніде не були використані потім. Так, ми доглядаємо їх уже до кінця, як вони перетворюються на паперову масу. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.